Усе сталося у місті Бершаді на Вінниччині. Владислав і Діана прокинулися від жахливого галасу за вікном. Від того, що побачили волосся, стало дибки. Дуже сильно пищала собака і сигналило багато машин. Ми, виходить, виглянули вікно, побачили, що була овчарка прив'язана за цеп до машини. Машина її волокла, і собака просто не співала перебирати ногами, на животі її волочили. Старенька вівчарка була прикута до машини ланцюгом. Уся подерта і скривавлена. На асфальті й досі залишилися сліди знущань. Я вибіжала в істерики, я почала плакати там вообще. Я увидела не то, що там капець, у нього пальці оторвані у собаки, уши, все стерте. Вона пищала йому, коли її тащили, вже як відв'язали, вона наче більш-менш нормально, але там крові було море. Там. Біля машини крові, так собака вже вийшла на бордюр. Свідки не могли стерпіти такого жаху. Сині «Жигулі», до яких була прив'язана тварина, заблокували небайдужі водії. А це вже відео з вуличних камер спостереження. Ось із салону виходить водій і літня жінка та прямують до собаки. Вже люди почали її перехвачувати, цю машину, затримувати. Видно, до собачки лежить. Вони підійшли. Це, напевно, та мадам, яка дуже любить собак. Попри травми, пес зумів звестися на лапи. Але поки свідки телефонували до поліції і тримали водія «Жигулів», пасажирка разом із замордованою твариною просто зникла. Визвав поліцію і тримав вже цього водія, щоб він нікуди не скрився. А жінка відв'язала собаку, собака ще йшла, була хоч вся в крові, але йшла, то вона і просто з нею втекла. Водієм «Жигулів» виявився місцевий таксист. Клієнтка, уявіть лише, попросила вивезти її старого пса до лісу. Та щоб тварина не забруднила салон, вирішила прив'язати його до заднього бампера. Таксист не згодився її посадити дану собаку до себе в салон. І було вирішено питання, так що не буде легенько їхати, а собака ззаду буде їхати. Але є те, що є. А далі на місцевих чекав ще більший шок. Це важко повірити, але Самур, так звуть собаку, зараз вдома з цією самою власницею, яка намагалася його позбутися. Бо навіть після того, що сталося, вірний пес нікого, окрім жінки, до себе не підпускає. Утім, сюди щодня навідуються правоохоронці із ветеринаром, аби контролювати стан тварини. Не переломів, таких кровотеч, нічого немає, щоб було загроза. Враховуючи вік тварини, вона, звісно, тяжка, там пошкоджені фаланги пальців, це таке, що лікується, воно не загрожує життю тварини. Тепер же власниця-живодерка відмовляється виходити до журналістів і запевняє, з її Самуром усе гаразд. Все добре, собака на ході, все добре. Запевняє, позбуватися пса передумала, бо раптом усвідомила, що дуже його любить. Та ви що? О чому річ? Він зі мною вже й умре. Боже, поти нікуди я не віддаю. Це пам'ять від діда покійного. Ви що? Я його сосочки маленького згодувала. 15 років назад. У поліції за знущання над твариною відкрили кримінальне провадження. І окрім жорстокої хазяйки, відповідати доведеться ще й таксисту. Але примусово вилучити собаку у жінки без рішення суду не мають права, а добровільно віддавати пса вона відмовляється. Зараз вона жалкує про те рішення, вона каже, що вона дуже довгий час не могла взагалі наважитися і з ним розпрощатися, але так як вона за станом здоров'я, вона перенесла інсульт, не може повноцінно йому його обходити, і він такий доволі сильний собака, то вона вирішила на цей крок. Бажаючих забрати Самура чимало. До поліції щодня звертаються небайдужі люди. Прихистити у себе пса готові і Влад із Діаною, бо дуже люблять тварин. Подружжя впевнене, що каяття жінки – це лукавство і спроба уникнути покарання. Адже за знущання над твариною світить до 6 років ув'язнення.